прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. 20 лютого в Україні вшановують пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Саме цього дня у 2014-му тривали найжорстокіші бої Революції Гідності. Тоді загинуло більше сотні активістів. Криваві сутички тривали і у Запоріжжі. Сьогодні саме на цьому місці проходить День пам'яті. Серед присутніх сотні військових, духовенство, студенти, представники влади. Є і ті, хто 4 роки тому в цей день був на Майдані та досі пам'ятає криваві події. Вони йшли з щитами проти зброї. Був дан наказ силовим структурам відкрити вогонь на враження. Пам'ятаєте цей подвиг? Не забувайте, розказуйте дітям і завдишуємо. Слава Україні! Представники духовенства відслужили молебень. Після цього присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Далі поклали квіти до меморіалу героям Революції Гідності. Це не просто покладення квітів к нашому пам'ятному знаку. Це не просто згадування наших героїв, людей, які, ще раз я хочу відзначити, трагедія нашого українського народу, коли без війни, під мирним небом люди віддали своє життя за майбутнє своєї країни. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб наші діти це знали, пам'ятали, те, щоб ми могли будувати своїми руками свою країну. Залучення інвестицій, створення робочих місць та відрахування податків до бюджетів усіх рівнів. Саме з метою налагодження міжнародних зв'язків перший заступник голови Запорізької облради Єгор Семенков у Відні зустрівся із надзвичайним і повноважним послом України в Австрії Олександром Щербою. Для того, щоб зрозуміти, які напрямки інвестування цікавлять на сьогодні австрійських інвесторів. Я нагадаю, що австрійський бізнес в Україні присутній, він вкладає кошти в українську економіку фактично. І тому мене особисто цікавило, як активізувати цю співпрацю. Поспілкувався з делегацією, чудова, молода, динамічна делегація, яка створює дуже позитивне враження про ваше місто. Олександр Щерба запросив запорізьких посадовців і бізнесменів презентувати можливості місцевих виробників товарів і послуг на австрійсько-українському бізнес-форумі. Його планують провести у червні. Щорічно на заході компанії зустрічаються для налагодження партнерських відносин. І це вже перший крок до плідної співпраці, зазначив Єгор Семенков. Австрійському бізнесу, зокрема, треба показувати, що вигідно інвестувати. А інвестиції в нашу Запорізьку область, зокрема, це додаткові робочі місця, це податкові надходження. Тому я дуже позитивно оцінюю візит, спілкування з офіційними особами і сподіваюся, що це дасть позитивні зрушення для Запоріжжя, для Запорізької області і для України в цілому. Зав'язати міцний вузол та приготувати авторську страву. У Запорізькому професійному ліцеї водного транспорту відбувся День відкритих дверей. Студенти та випускники закладу демонстрували школярам свої професійні навички. Мої колеги і собі дізнались, як в'язати морські вузли. Ходовим кінцем ми залазимо в вушко та затягуємо. Все, вузол, вісімка готовий. Студенти ліцею водного транспорту показують школярам, як в'язати різні види морських вузлів. Такі практичні заняття є частиною підготовки за спеціальністю машиніст або моторист-матрос. Ще з самого дитинства я хотів стати моряком, тому що жив у селищі біля води. І коли ми з хлопцями ходили купатися влітку, я бачив, як проходять всі баржі, і мені дуже захотілося стати моряком. Тому що це піднімає і економіку держави, ну і все інше. Експорт, імпорт. Це ж все через судоходство. А у нас же ж є всі канали, щоб працювати з іншими державами. Викладачі ліцею передають студентам не лише теоретичні, але й практичні знання. Наприклад, Микола Іванюсь 45 років служив на флоті. Нещодавно вийшов на пенсію, але життя без улюбленої справи не уявляє. Тож нині ділиться досвідом з молоддю. Приятно с молодыми общаться, не чувствуешь себя молодым тоже. Так что свой опыт и знания стараюсь передать, а как они берут это уже
совсем другой. Много студентов, хороших ребят. Я веду группу мотористов, машинистов, матросов. Ну, а перспективных, кто желает, что будет работать матросом или мотористом, ну, хорошим специалистом. А кто желает, будет дальше учиться. Також у ліцеї навчають за спеціальностями кухар та офіціант. Випускники цих напрямків зможуть працювати як на флоті, так і в звичайних кафе та ресторанах. В межах Дня відкритих дверей студенти цієї спеціальності демонстрували свої вміння під час майстер-класу. Цього разу готували роли у стилі ф'южн. Кухар – дуже популярна професія. Всі люди люблять покушати щось, а офіціант – люди, коли приходять у якийсь ресторан, вони ж не підуть самі. Моя мама не дуже любить готувати щось. А я вирішила, що я хочу смачно готувати і щоб люди були задоволені. Загалом у межах Дня відкритих дверей ліцей водного транспорту відвідала понад сотня старшокласників із запорізьких шкіл. Викладачі кажуть, заклад готує фахівців із затребуваних на ринку праці професій. Всі професії, які готуються, є інтегровані. І вони можуть, професіонали нашого рівня можуть працювати як на артеріях Дніпра на водному транспорті, так і безпосередньо в кафе, у ресторанах нашого міста. Знайти собі застосування на станціях технічного обслуговування, тому що мають висококваліфіковані працівники. Ксенія Клещенко, Олександр Булгаков, ТВ5. Зустріч посадовців із представниками ОСББ Вознесенівського району. Тут створено 5 сотень об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Основною темою обговорення стало озеленення та прибирання прибудинкових територій. Адже, за словами жителів, коштів на благоустрій в об'єднань постійно не вистачає. Что мы решаем на сегодня? Это наша придомовая территория, это уборка мусора, это кронирование деревьев, это ветки, которые нам надо убирать. Очень сложно на это выделять деньги, потому что насущных проблем очень много. В основном все уходят на коммуникации, на то, чтобы дом привести в порядок. Представники міської влади наголосили, головне завдання – забезпечити насамперед комфортне життя кожного будинку. Проблемні питання будуть вирішувати поступово. Вирішуємо питання черговості виконання робіт. Це повноваження ті, котрі делеговані районній адміністрації по Вознесенівському району. Десь видалити аварійне дерево, десь покронувати дерева, десь прибрати сміття, котре не вивозиться вже більше там, місяця. Десь плануємо на 3-5 років наступні – це ремонт внутрішньоквартальних доріг, це благоустрій прибудинкової території. Лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя у Запоріжжі. До нашого міста артист приїхав із місією ЮНІСЕФ, оскільки є молодіжним послом дитячого фонду ООН в Україні. Тарас Тополя зустрівся зі студентами медичного та національного університетів. Зокрема, говорили про молодіжний проєкт «ЮРЕПОРТ» – швидкі, безкоштовні опитування, які дозволяють дізнатися думку молоді щодо суспільних важливих тем. Турбує те, що багато не ототожнюють себе з Україною і за саму ціль ставлять поїхати за кордон і там залишитися. Хочеться, щоб все ж таки освічена, активна молодь лишалася тут і робила тут вітер, а не десь працювала на іншу країну. І турбує пасивність молоді так само. От, власне, ми приїжджаємо з проєктом «ЮРЕПОРТ» для того, щоб своїм прикладом, словами мотивувати молодих людей бути активними. 21 березня Тарас Тополя знову відвідає Запоріжжя, але на цей раз із концертом. У нас буде концерт в Палаці спорту «Юність», де ми зберемо всіх наших прихильників у місті Запоріжжя на живий концерт. Ми привеземо альбом «Hello» наживо в рамках нашого стадіонного туру. Це круте світло, прекрасний звук і більше 2,5 годин музична програма. Так звучать антитіла сьогодні, так звучить сучасна українська музика.
20 лютого – Всесвітній день соціальної справедливості. Його започаткували лише 11 років тому на Генеральній асамблеї ООН з метою рівності усіх соціальних прав людини. Тож, аби привернути увагу жителів Запоріжжя до проблем вразливих категорій населення, студенти Запорізького національного університету провели захід для людей з інвалідністю. Ми повинні з розумінням ставитися до цього, підтримувати один одного, незважаючи на те, яка ситуація склалася в нашому житті і з нашими рідними або з людьми, які нас оточують, ми повинні ставитися до цього поважно і намагатися підтримати. Якщо хочеш, щоб світ став краще, почни з себе. День соціальної справедливості сприймають як один з інструментів до соціального діалогу для формування справедливо влаштованого суспільства. Але крім рівних можливостей, не треба забувати про державний соціальний захист і допомогу непрацюючим або малозабезпеченим людям, кажуть фахівці. На жаль, їх не беруть до гуртків. На жаль, вони не мають змогу працювати, хоча вони можуть робити щось своїми руками. Рівний доступ до благ соціальних і до праці – це передумова гарного і мирного співіснування нас усіх тут у нашому місці і у нашій країні. Дивіться документальний фільм «Дикі Гаваї» одразу після випуску новин на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 17:00.